Вітаю, друзі! Народні депутати, яким заборонено їздити за кордон відпочивати, їздять за кордон відпочивати. А ще ми знайшли Юрія Іванющенка. Підписуйтесь на YouTube-канал Української правди під цим відео, бо ми починаємо. Journalist, yes. You have a... Yes, ID. Yes. Yes. Okay. The GoPro, can you stop? Ніца, Франція. Аеропорт Кот д'Азур. П'яте травня 2023 року, 19:59. На посадку заходить чартер з Відня. Попри офіційну заборону на виїзд з країни з приватною метою, на борту перебувають одразу два народних депутата. І це не просто два народних депутата, а два депутата від забороненої проросійської партії «Опозиційна платформа за життя» Сергій Льовочкін та Григорій Суркіс. За інформацією джерел «Української правди», у політичних колах депутати Льовочкін та Суркіс змогли отримати дозвіл на виїзд з країни з офіційних причин задля депутатської діяльності. На запитання УП у прес-службі Сергія Льовочкіна відповіли, що він постійно проживає в Україні. Після відповідного указу він лише двічі виїздив за межі для проведення медичної операції на коліні та у відрядження. Після проведення офіційних зустрічей Сергій Льовочкін дійсно прилітав до аеропорту Ніци для подальшого переїзду до клініки для післяопераційного контролю. Натомість два нардепи спочатку відвідали Відень, де, за даними джерел УП, у бізнесових колах мали зустріч з олігархом Дмитром Фірташем. А через день разом з родинами сіли на чартер . І якщо ви вважаєте, що користуватися чартером під час повномасштабного вторгнення Росії – це марнотратство, то пропонуємо вам перенестися у часі на місяць назад.
коли на столичний стадіон «Динамо» подивитися футбол приїхали і Сергій Льовочкін, і Григорій Суркіс, і брат Григорія Суркіса, президент футбольного клубу «Динамо» Ігор Суркіс. На новому, щойно придбаному мерседесі «Майбах GLS» вартістю близько чверті мільйона доларів. Але зараз Ігор Суркіс також приїхав на Лазурний берег. Ось його мерседес чекає під казино «Монте-Карло». А ось і сам Ігор Суркіс. Мерседес Суркіса під казино можна побачити регулярно. За 5 днів до того мерседес брата депутата від забороненої ОПЗЖ Ігоря Суркіса також під казино. А за місяць до того мережею прокотилось ось це відео, зняте цієї зими. Тут знову Ігор Суркіс і знову казино. Іншому народному депутату від колишньої ОПЗЖ Вадиму Столару, за інформацією співрозмовників УП, також вдалося залишити країну. Він, як і його колеги згодом, також опинився на Лазурному березі. Це маєток, який орендує Столар у поселенні для найбагатших людей з усього світу Капфера, який ми вже показували влітку 2022 року. А це Lamborghini Urus на чеських номерних знаках вартістю близько 300 тисяч євро, який щодня виїжджає і заїжджає на територію маєтка. За інформацією джерел УП у бізнесових колах, це Lamborghini депутата Столара. А це автівки персоналу народного депутата України Столара, які щодня приїжджають до маєтка. Автівки мають перероблені номерні українські знаки, але вже без національного прапора. Лише тут, на Капфера, на цьому мальовничому мисі Лазурного берега Франції, можна побачити те, чого ви ніколи не побачите в Києві. Вранці на пробіжку виходять бізнесмени, депутати і навіть колишній президент України. Друзі, вступайте до клубу «Української правди», аби
підтримати журналістику, яка завдає змін, та зробити свій внесок в об'єктивне інформування суспільства. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всіх. Це колишній народний депутат від партії «Батьківщина» Олександр Табалов, який разом із сином за президентства Януковича в 2012 році стали першими тушками, бо відразу після обрання до парламенту від партії «Батьківщина» відмовились вступати до фракції. Ми вне фракціонні. І будемо вне фракціонними. Я не нарушав ніяких присяг. А це донедавна депутат Харківської обласної ради Володимир Скоробагач. Майже рік тому «Українська правда» розповіла про те, що родина Скоробагача переїхала на Капфера. За інформацією джерел УП, серед бізнесменів авто має стосунок до бізнесмена і депутата Харківської облради Володимира Скоробагача. Тоді донька Скоробагача, теж харківська депутатка, повідомила, що її батько виїжджає з країни як волонтер у справах благодійного фонду. Згодом Скоробагач таки склав депутатські повноваження і, судячи з цих кадрів, продовжує займатись благодійністю у Франції. А цей Порш дружини колишнього депутата від радикальної партії Сергія Рибалки Байбородіної Анастасії. Автівка заїжджає до одного з маєтків біля самого берега. А ось і сама Анастасія. До речі, це не єдина автівка дружини колишнього нардепа. Ось Анастасія в Монако від'їжджає від одного ресторану і заїжджає до іншого на одному з найдорожчих автомобілів Rolls-Royce. А ця компанія людей нам впадає в око через наявність охоронця. Ми під'їжджаємо ближче для того, щоб роздивитися людей. Чоловік з охоронцем, другий президент України Леонід Кучма. Після закінчення тренування Кучма заходить до маєтку свого зятя Віктора Пінчука. За кілька днів ми знову зустрічаємо Кучму на Капфера. Після початку повномасштабного вторгнення Росії Кучма прокоментував війну на 15-й день. Незважаючи на те, що з 2014 року другий президент України брав активну участь у перемовинах з Росією у Мінську, наразі нічого не відомо про його публічну діяльність. В березні, коли ми приїжджали у Францію знімати серію матеріалів про майно російських еліт, нам вдалося зняти ще один цікавий переліт українських можновладців та політиків. Березня 2023 року. Ніцца, Франція, аеропорт Кот д'Азур.
Щойно тут здійснив посадку чартерний літак з польського міста Жешув, яке розташовується неподалік від українського кордону. Через 20 хвилин з VIP-терміналу виходять два чоловіка. Згодом до них долучається ще один. А за кілька хвилин VIP-термінал залишає останній і головний пасажир літака. Це народний депутат з депутатської групи «Відновлення України» Максим Єфімов. Чоловіки сідають у мікроавтобус і залишають летовище. Ми заходимо на Facebook-сторінку депутата Єфімова для того, щоб перевірити, чи не було публічних звітів про відрядження на Лазурний берег. І бачимо фото, датоване березнем зі Словаччини. На фото поряд з депутатом стоїть Олександр Гончаренко, мер прифронтового міста Краматорськ. Це той самий чоловік, який разом з депутатом Єфімовим чартером прилетів до Ніцци 17 березня. Місто продовжує бути в небезпеці. Ми ж розуміємо, що Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська області, я не знаю, чи можна так сказати, чи залишить нас ворог в спокої. Ми звернулись до мера Краматорська за коментарем. Що він робив на Лазурному березі? Алло. Да, я слухаю вас. Доброго здоров'я. Це вас турбує Михайло Ткач, «Українська правда». Олександр Васильович, скажіть, будь ласка, ви 17 березня з депутатом Єфімовим прилітали у Ніццу чартером. І скажіть, будь ласка, з якою метою ви відвідували Ніццу? А хто вам сказав, що я був у Ніцці? Ви не були у Ніцці? Ні, не був. І не прилітали 17 березня чартером з Жешова? Не прилітав. Ага. Так, добре. Вибачаюся. Дякую. З тим самим питанням ми подзвонили і до народного депутата Єфімова. Потрібна ваша позиція якась, що ви там були з метою не відпочинку, якихось... Ага. Не, смотри, у меня живет там дочь маленькая, ей 10 лет. Угу. Поэтому я стараюсь, когда могу, туда летать. Угу. А с вами тоді був мэр Краматорска Гончаренко Олександр? Нет, мэра Краматорска не было. Он же в Словакии. Мы же вместе с ним были в Словакии в этом. Після того, як ми надіслали меру Краматорська зображення, на якому він перебуває на території VIP-терміналу аеропорту Кот-д'Азур, він визнав, що, поїхавши у відрядження до Словаччини, також літав до Ніцци провідати доньку, яка нещодавно вступила до місцевого університету. Також факт спільного перельоту визнав і депутат Єфімов. За даними джерел УПО у прикордонній службі, мер Краматорська повернувся в Україну 20 березня. Навіть в березні, коли на Лазурному березі ще прохолодно і не завжди сонячно, чартерні літаки від українських кордонів до Ніцци літають напрочуд регулярно.
15 березня 2023 року, 21:40. В аеропорту Ніцци щойно здійснив посадку чартер з Кишинева, Молдова. За 20 хвилин VIP-термінал залишає молода пара. У чоловіку впізнаємо підприємця Олександра Кацубу. Прізвище родини Кацуб часто лунало в інформаційному просторі за президентства Януковича. У 2012 році Олександр Кацуба у віці 26 років став заступником голови правління державної компанії НАК «Нафтогаз України» замість свого старшого брата Сергія Кацуби. З прізвищем родини Кацуб пов'язаний один з найбільших корупційних скандалів часів Януковича – купівля так званих «вишок Бойка». За кілька днів ми зустрічаємо авто Кацуби біля одного з ресторанів в Монако. За півгодини авто підганяють під вхід і бачимо знову Олександра з родиною. У коментарі УП Кацуба зазначив, що виїжджав з країни для закупівлі машин для ЗСУ та заїхав до дітей. Проте Кацуба не єдиний діяч часів Януковича, якого можна побачити в князівстві. Сюди, в Монако, 9 років тому втік один з найближчих поплічників та друзів президента-втікача, колишній народний депутат від партії регіонів Юрій Іванющенко, якого у ЗМІ ще називають Юрій Єнакіївський. Відомо, що ви громадянин і Монако також? Громадянином Монако я не можу бути. Як ви не можете бути? Чесним громадянином можуть бути. Тільки не я. Ви не? Я не. Коли востаннє були у Монако? Літом. Зустріти Іванющенка, людину, яку вже майже 9 років розшукують українські правоохоронні органи, в Монако майже неможливо. По-перше, за інформацією джерел УП у бізнесових колах, втікач курсує між трьома місцями – Москвою, Дубаєм і Монако. По-друге, в Монако він не веде світське життя, тому залишається єдиний варіант – знайти, де живе Іванющенко, і щоб наше перебування співпало у часі. Жовтня 2022 року донька Іванющенка Яна на своїй сторінці в Instagram опублікувала допис з коротким відео і декількома фото. За цими фото і за цією колоною нам вдалося впізнати елітний житловий комплекс з яхт-клубом, басейном, консьєрж-сервісом, охороною та вертолітними площадками поблизу Палаццо Леонардо, який розташовується на березі на кордоні Монако. В березні протягом кількох днів на поверсі, який ми визначили за фото, не горить світло. А того вечора, коли світло нарешті з'являється,
З будинку на прогулянку виходять донька та дружина Юрія Іванющенка. А далі нас затримує поліція Монако і доставляє до відділку для розмови з комісаром. Знімати і фотографувати на території князівства нам забороняється без спеціального дозволу. І це вже другий випадок. Перший стався кілька днів до того, коли ми помітили і почали знімати ось цього чоловіка. Це Борис Баум, колишній радник екс-заступника керівника Офісу Президента Кирила Тимошенка та колишній перший заступник голови Консультаційної ради Комісії по регулюванню азартних ігор та лотерей. За кілька хвилин після зйомки Баума на телефон ми намагаємось залишити територію Монако, але дорогу перекриває поліцейський. Bonjour, monsieur. Vous parlez français? Non. Поліцейські запитують, ким ми працюємо, і навіть після того, як побачили наші журналістські прес-карти, вимагають вимкнути камеру, розблокувати телефони, показати відео і залишити територію Монако. Журналіст. Yes. You have Yes, ID. Yes. Can I? Okay. ID. Can you stop? Тому редакція «Української правди» вважає за необхідне наголосити, що ми працюємо лише у публічних місцях. А у князівстві Монако вже не один рік ховаються публічні громадяни України, часто із коштами злочинного або незрозумілого походження. Так, наприклад, від тутешніх джерел у бізнесових колах нам стало відомо, що син підозрюваного у державній зраді В'ячеслава Богуслаєва, Олександр, мешкає в Монако в апартаментах ось у цьому найдорожчому будинку князівства «Ван Монте-Карло». В кількох кроках від казино «Монте-Карло» та готеля «Депарі». Протягом минулого року Олександра Богуслаєва регулярно бачили на тутешніх вулицях. Цю ж адресу можна знайти в реєстрі компаній Франції як адресу Богуслаєва-молодшого. Ми протягом декількох днів спостерігаємо за будинком, але Богуслаєва так і не побачили. У квітні джерела УП фіксують біля будинку ось цей Rolls-Royce з українськими номерними знаками. Але перевірка номерів та людей, які користуються автівкою, показує, що це не син Богуслаєва. Співрозмовники «Української правди» інформують, що після арешту Богуслаєва-старшого його сина в Монако більше не бачили. У травні ми отримали інформацію про те, що Юрій Іванющенко перебуває в Монако. Біля палацу Леонардо знову бачимо дружину та доньку поплічника Януковича. В один з вечорів нам вдається побачити ось цей Rolls-Royce.
Автівкою з водієм користується той самий Юрій Іванющенко. Родина доньки колишнього українського депутата їздить на цьому новому Бентлі. Схоже, навіть через 9 років після втечі Іванющенка ані він, ані його родина не мають проблем з грошима. Оцінити масштаб статків Іванющенка можна за двома публічними випадками арешту і конфіскації активів, пов'язаних з відомим українцем. У 2021 році Латвія конфіскувала в свій бюджет 30 мільйонів доларів Іванющенка, так і не дочекавшись відповідних рішень від України. А вже у 2022 році журналісти Радіо Свобода повідомили, що Федеральна Рада Швейцарії вирішила розпочати процедуру конфіскації активів Юрія Іванющенка та його родини на суму понад 100 мільйонів швейцарських франків. Ці активи були заморожені у Швейцарії після Революції Гідності в лютому 2014 року. Тобто близько 130 мільйонів було заховано лише у двох країнах лише одного поплічника Януковича. Ви не повірите, але після перших двох частин про так званий батальйон Монако тут, на Лазурному березі, в Ніці, на Капфера, в Монако, в Монте-Карло, українців можна побачити ще більше. Я вже ж тут можна було багато про що говорити, розмірковувати, робити висновки, але що тут говорити, ви самі вже все побачили.